Слушай, Лизунь, я знаешь, о чем подумала? Мне кажется, пора уже выбирать университет на рассмотрение, чтобы не оставлять, как у нас обычно с тобой, на последний момент. Что скажешь? Ну, вообще, я не против. Я как раз недавно читала про разные варианты. Ну, классно. Ты выбрала направление? Ну, еще нет, еще думаю. Слушай, я представляю себе так. Нужно выбирать, знаешь, какие профессии? Бухгалтер, юрист, аналитик. Лизунь, что ты смеешь? Мам, ну Лизунь, ты серьезно? Лизунь, чтобы можно было удаленно работать, конечно. Мам, это максимально скучно. Ты целый день сидишь за разными документами, копаешься в бумажках, понимаешь? Это 21 век, в конце концов. Хочется чего-то более, не знаю, диджитального. Лизунечка, ты прикалываешься. Как ты собираешься на диджитальном зарабатывать? Вот почему ты сейчас смеешься? Я недавно проходила тест на профессиональную ориентацию. И знаешь, я нашла для себя несколько реально клевых вариантов. Например, ты знала то, что профессия агронома сейчас считается очень высокооплачиваемой и престижной? Почему нет? Лизонечка, это сидеть и целый день ковыряться в земле. Здесь нет ничего интересного, Лиза. В мое время на агронома вообще поступали только те, кому, ну вот реально больше нет выбора, куда поступать. Серьезно. Что здесь в профессии агронома диджитального? Мам, на самом деле это реально все вообще не так. Сейчас реально все уже автоматизировано. Плюс используются инновационные технологии, роботы. И понимаешь, это очень социально. Вот представь, это по сути профессия, которая кормит мир. Конечно, не во всех компаниях, но все же. Я видела, сейчас тебе покажу. Одна девочка-блогер, она целый сюжет этому посвятила. Понятно, это твой выбор. Вот. Да, 24 часа санэтринчер в поле. Прикольно. А что за компания? Картелла. Наверное, большая компания. Можно, пожалуйста, съездить и разобраться? Куда съездить? Ну, вместе с тобой съездить, пожалуйста. Ну, Лизонечка, ну, хорошо. Хорошо. Давай, давай съездим и разберемся. Спасибо. Чтобы ты вот... Пожалуйста. Большое спасибо. Я уверена, тебе понравится. Лизонечка, мы, скажи, пожалуйста, полдня так будем ехать? Неужели нельзя было открыть телефон, посмотреть в интернете и все узнать об этой профессии? А в интернете пишут реально очень много всего. Лучше мы приедем, узнаем у конкретного человека. Что мы узнаем? Скажи, пожалуйста. Мама, Лиза, информация об этой профессии. Я везде скажи. Везде потакают тебя. Спасибо большое, что сегодня со мной поехала. Но это реально будет лучше, если мы приедем и лично узнаем. Согласна. Много лучше будет. О, слушай, мам, вот тут люди в поле работают. Давай остановимся и прямо сейчас узнаем. Ой, извините, вы могли бы здесь остановить, пожалуйста? Супер. Идем. Сейчас мама все и узнает. Да, Лиза, не сейчас все и знаем. Здравствуйте. Здравствуйте. А вы не могли бы нам помочь? Чем? Меня Оля зовут. Я Лиза. Это дочка моя. Мы сейчас подбираем профессии. И Лиза меня очень попросила узнать, что такое профессия агроном. Мені це просто дуже заінтересувало, тому я би хотіла знати побольше. Ну, по-перше, мене звати Галина, я агроном Приятно. Міжнародної компанії, компанії Corteva AgriScience. Ми представлені у більше ніж 130 країнах світу, тобто не тільки в Україні, в Європі, в Штатах, в Аргентині, в Бразилії, абсолютно скрізь є наші офіси, тобто це дає можливість теж розвиватися. А професія агроному, вона досить таки цікава і сьогодні сучасна. Я думаю, пару годин зі мною, якщо проведеш, то побачиш, що це інноваційно, це діджиталізовано на сьогодні. Є дрони, планшети, телефони, тобто це все буде тобі цікаво. Дуже цікаво, тому що ну, зараз таке час, коли потрібно вибирати професію не тільки, яка приносить тобі доход, але щоб вона була цікава. І тим більше, ви знаєте, молодь, зараз вони тільки, якщо це гаджети. І ніякі бумажки, офіси їм зовсім не підходять. Ну, в офісі частково все рівно час прийдеться проводити, хоча агрономічна робота, вона, звичайно, більше на свіжому повітрі, починаючи з ранньої весни і закінчуючи уже ближче навіть до зими. Ну, я взагалі представляла, що професія агронома – це от утром оделся, погиб по колено і пішов по полю, вечором прийшов. Зараз абсолютно теж сільське господарство сучасне. Ми теж працюємо з інноваційними інструментами, з різними програмами, які допоможуть і порахувати, і подивитися. І не треба абсолютно там зараз пів поля пробігати для того, щоб зрозуміти, що на ньому відбувається. Зараз існує така хибна думка, да? Я думаю, вона і в тебе була, що в основному агрономи – це хлопчики. Да? У мене точно було таке приділення, мужчини повинні бути сильні. На тракторах. Зараз ні, зараз досить таки багато дівчат приходить в аграрний бізнес, і в нашій компанії ми намагаємося дотримуватися такої гендерної рівності, щоб були і чоловіки, і жінки. А я б хотіла спросити, а що ви робите прямо от зараз в полі? Ну, сьогодні в полі ми збираємо сою, позаду нас ходить техніка, тому будемо запускати
польоти дрона, подивимось, як вона працює, да. І що насправді, як соя достигла. Дрон, а ми могли б посмотреть на це? Просто дуже цікаво, як дрон можна використовувати в полі. Так, звичайно, я навіть тобі сьогодні дозволю ним покерувати трішки. Вау, спасибо большое. Пішли. Ого, я його вижу. Офігеть. І це дрон? Да. Блин, я привыкла видеть вот такие маленькие дроны, а этот прям, я в шоке. У нас маленький теж є. Взагалі професійно треба проходити навчання, це є певні підготовки, програми, як ним управляти, але не розуміти, що ти там хочеш побачити, ну далі, да, якісь агрономічні моменти, а управляти може абсолютно і ваша лізуня. А яка у нього основна функція? Є у нас і маленькі дрони. На маленьких дронах, на планшетах ми бачимо, коли піднімаємо в поле, дивимося, чи є проблеми. Щоб оце не ходити по всьому полі вздовж декілька там гектарів. Ти Понятно. Піднімаєш на екранчику, у тебе без проблем видно, що там якась пляма є, да, там якісь є питання, треба подивитися. А ось такі великі дрони, вони вже призначені для оприскування полів. Тобто ми ними оприскуємо площі, відповідно теж видно чітко на картинці, як він вносить, що він робить, як він рухається. І ось зараз ми з вами можемо спробувати, як це відбувається. А далі я тобі дам покерувати. Давайте. Погнали. Ну що, Лізунь, ти готова спробувати? Ой, мені страшно так. Ну, не я попробую. Ось цією кнопочкою пробуй трішки вліво, трішки вправо, вперед і назад. Хорошо. Він на цій відстані так і буде. Лізунь, акуратно, пожалуйста. Ще трішки, ти будеш справжнім пілотом дрона. Я реально таке бачила, бо теж саме там в фільмах різних, але не прям вживую. Да, і дівчата, бачите, можуть бути агрономами. А розважатися трішки теж ми можемо. Зазвичай у полі працює багато техніки, залежно від сезону. Це можуть бути трактора, сівалки, оприскувачі. А ось сьогодні ми ж з вами збираємо сою. Ви бачите, на задньому плані ходить великогабаритна техніка. Це наші комбайни. Сьогодні це дуже все сучасно. Вже комбайнери працюють на комбайнах, які оснащені і комп'ютерами, і кондиціонерами. Досить таки комфортно. Тому ти можеш сама залізти і спробувати подивитися. Я ніколи ще не бачила комбайн так близько. Він реально гігантський. І я би з радістю посиділа би там. Можна? Мам, ти ж не проти? Посмотри, конечно, проверь. Це жатка, яка підбирає під себе сою. Мам, слушай, тут не так много всего. На самом деле тут получается руль, несколько педалек и несколько кнопочек. Блин, это на самом деле очень круто. Це все крутиться, і соя туди заходить. Відповідно, там в комбайні ото велике таке, то бункер. Вона весь урожай туди засипається. Мам, ну это было реально круто. Я никогда еще не была в комбайне. Галина, скажите, а насколько это выгодный бизнес? Насколько интересно заниматься выращиванием там подсолнуха, кукурузи. Це досить такий цікавий процес, починаючи там від початку вирощування, вже коли ти отримуєш врожай. Ну, коли ти отримуєш врожай, ти розумієш, що це вже готові живі гроші, да? І у нас в компанії, в принципі, наприклад, кукурудзи, я можу показати, що зараз досить таки це легко прораховується. Є додаток, який називається агропомічник. Заходите в цей додаток, заходите в вкладочку розрахуночки, порівняльна виручка від одного чи іншого гібриду. Наприклад, бо кукурудза у нас є різних гібридів, тобто він може бути один, другий, третій. Наживаєте назву, будь ласка, вага, яка при збиранні, вологість, скільки коштує тонка, розрахувати. І ви чітко бачите, наприклад, що ми можемо зібрати 16 тонн. Ціна кукурузи на сьогодні 5600. Ось 16 множимо на 5600. Це в середньому вийде десь близько 90 тисяч, да, з одного гектара. Мінус затрат паливо на оплату праці, на техніку, мінус 30%. Ми виходимо з вами в середньому на 60 тисяч, наприклад, з гектара. Поле ну, може бути 200 гектарів, гектар, да. 200 тобто це вже гектар. Ми виходимо на якісь мільйони. Це мільйони гривень з одного поля собі. Це круто. Лізунь, ти питала мене, як росте кукурудза. Ось ми з тобою приїхали на поле, хочу тобі показати ділянки нашої компанії з різними гібридами. Ось так виглядає кукурудза. Тут ось наші качанчики. Вона вже майже готова до збирання. Галина, ну розкажіть, пожалуйста, ну от класно, там у вас робота на свіжому воздухі, у вас є приложення, у вас є дрони, там класна техніка, все. Ну, все-таки, це ж робота в полі, по суті. Робота агронома, вона максимально прив'язана до поля, да, для того, щоб виростити ту чи іншу культуру, все рівно ну, ви виїжджаєте в поле, да, тільки те, що зараз більш воно сучасно, і є багато інструментів, які допомагають полегшити. Але леву частину теж часу ми проводимо і в офісі, і за кордоном. У мене багато є відряджені як по обміну досвідом. Досить таки багато, відсотки 50-60 часу провожу за кордоном. На різних нарадах, презентаціях, семінарах, навчаннях, так. Да. А куди ви вже їздили?
Франція, Іспанія, Італія, Угорщина, Польща, Сербія, я думаю, абсолютно всі країни, практично європейський континент весь об'їздила. Є багато виробничих потужностей, наприклад, ми ж не тільки там є агрономи, є різні бізнеси, да? Є бізнеси, які виробляють, є потужності, які виробляють насіння, да? Той ж самий кукурузи, там соняшника. Дуже багато коштів компанії виділяється у науку, саме у розробку тих чи інших інновацій. Да? Сьогодні ми там з вами познайомилися з деякими інструментами, тобто взагалі робота дуже цікава. Це просто дуже заліпаєш. Є куди їздити, є що дивитися, є що нам показувати. От бачиш, мама, ти не просто ходити по полю. Якщо бути спеціалістом в своєму ділі, то можна і їздити за границю, і розвиватися далі. І в цьому головний прикол. Да. Мені подобається. Ну, мені теж подобається. Зараз ми намагаємося знайти цей баланс, залучаємо багато молодих спеціалістів, молодих фахівців, молодих агрономів. Тому завжди welcome, завжди до нас. Ми раді, відкриті. А такий от вопрос, а скільки ви получаєте? Звичайно, це залежить від різних там, скажімо так, посад, структури і тому подібне, але агрономи на сьогодні мають досить таки високий рівень зарплати, тому що, в принципі, Україна аграрна країна, наша компанія надає безліч можливостей, в тому числі і гарний рівень зарплати, соціальний пакет. Ми маємо медичну страховку, обслуговуємося в інноваційних нових клініках Києва і України. Я маю можливість, скажімо так, придбати хорошу машину типу кросовера. У мене на сьогодні є квартира у Києві, тому я вважаю, що в принципі агрономи заробляють немало. Видиш, мам, я ж тобі говорила. Говорила, вижу, тепер вижу. Алина, скажите, вот в условиях пандемии ваше предприятие вообще работает? Не уменьшило там обороты? Звісно, ні. Кортева Агрісайенс на сьогодні працює в тому самому звичному режимі. Звичайно, частково це вплинуло. Вплинуло в тому плані, що левова частина співробітників перейшла дистанційно працювати, так, хто були з офісні співробітники. Ми, як і працювали, виїжджаємо в поля. Ми працюємо, розвиваємося і намагаємося допомогти як нашим фермерам, клієнтам, так і відповідно розвитку нашої України. Ну, це круто, тому що дуже багато підприємств просто, ну, вони просіли, скажімо так, і в прибильності, і в роботі. Ну, і, відповідно, і роботники потеряли много мест сейчас. Ні, ми залишилися в тому самому режимі, так що з цим все окей. Галина, спасибо вам огромное. Так много интересного рассказали. Если честно, я вообще не рассматривала такое направление, как профессия агронома для Лизы. Ну, все-таки девочка такая циндитная, как это говорится, да, но очень круто. Мне прям сегодняшний день так понравился. Да, мне тоже очень. Реально было очень круто и насыщенно. Спасибо вам огромное. Я рада, що вам сподобалось. Якщо, звичайно, виникнуть якісь запитання, бо, можливо, ще щось буде цікавити, завжди рада, завжди можу ще раз взяти з собою у поле, подивишся, поцікавишся, подивишся, як ростуть інші культури. Тому завжди раді вас бачити. Welcome в аграрні вузи і welcome в нашу компанію Corteva Agriscience в майбутньому. Класно. Большое. Ну, мені направлення дуже подобалось, ну, а далі вже рішати тобі. Спасибо вам огромное. Дякую, девочки. Спасибо. Спасибо за знакомство. Я думаю, сейчас встретимся. Да. До свидания. До свидания. Честно, это очень прикольно, потому что я не думала, что прям так можно подойти, взять и сорвать себе кукурузку. А еще она очень залипающая.